Тваринницька затратна галузь, попри економічні потрясіння, і далі розвивається. Принаймні, сьогодні в області є плани на подальше розширення цього виробництва. Фахівці розповідають, торік в краї збудували і реконструювали 12 потужних комплексів, 8 з вирощування свиней і 4 з утримання та відгодівлі великої рогатої худоби. Будівництво і реконструкція здійснюється за рахунок власних коштів господарств, також і за залученням кредитних ресурсів. Найбільші комплекси були в минулому році збудовано, і найбільше їх в Хмельницькому районі, це «Україна-2001» і ПП «Аграрна компанія», також в Білогірському районі «Перлина-Поділля», «Квітневе», ТОВ ЗП «Дніпро» Славутського району, завершено, вже введено в дію і в Волочиському районі, це село Богданівка і Нафтулівка, також ПП аграрною компанією, введено дію Москалівка в Ярмолинецькому районі, комплекс по відгодівлі свиней. Із введенням в дію новозбудованих і оновлених тваринницьких об'єктів спеціалісти очікують і значний приріст поголів'я. На сьогодні в агроформуваннях краю утримують понад 75 тисяч голів ВРХ та майже 150 тисяч свиней. Поголів'я великої рогатої худоби очікується збільшити, зокрема молочне стадо, десь біля 1000 голів в цьому році. Поголів'я свиней за рахунок комплектації збудованих потужностей поголів'ям буде очікується збільшити близько 15-20 тисяч голів. На сьогодні тваринники краю, як і всієї України, працюють без допомоги держави. Щоправда, у Верховній Раді аграріїв планують такі підтримати. Відповідні законопроекти народні депутати вже подали на розгляд. Верховною Радою внесено зміни в рахунок підтримки будівництва і реконструкції тваринницьких об'єктів, де передбачається відшкодування до 50% вартості даного об'єкту збудованого. Раніше йшла підтримка крупнотоварного виробництва, а зараз очікується на всі напрямки піти. Це підтримка і дрібнотоварного, середньотоварного і крупнотоварного виробництва. Крім того, фахівці агропромислового комплексу області вважають за доцільне повернути державні дотації для одноосібників. Мова йде про фінансову допомогу на утримання та відгодівлю худоби у приватному секторі. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.